Компанія «Роздорстрой», яка перемогла в тендері з добудови мосту через Сухий Лиман за майже 104 мільйони гривень, почала підготовчі роботи на об'єкті. Фахівці прогнозують, що остаточно споруду зведуть у травні 2021 року. Нагадаємо, що міст через Сухий Лиман почали будувати у 2016-му. Об'єкт мав бути закінчений за 11 місяців і коштував 131 мільйон гривень. До 2018 року вартість зросла до 217 мільйонів, потім до 244. Будівництво зупинилося. У липні 2020 року міст перейшов з балансу Чорноморської міськради на баланс держави. Після цього «Автодор» провів тендер на його добудову.